Збираємось, ну, вже в п'ятий раз саме смолоскіп на форматі. До того були просто звичайні марші. В 15-му році ми вирішили, що треба це якось, ну, зробити більш правильно, і вибрали смолоскіпний формат, хоч він, ну, трошки важчий, але краще реально. Артем Фурман у подібному заході участь бере втретє. Ви знаєте, вони робили те ж саме, можна сказати, що роблять наші хлопці там зараз на війні. Вони стримують цю наволоч. Сьогодні на площі зібрались представники різних громадських організацій – «Сокіл», «Свобода», «Правий сектор» та інші. О 19-й вирушають з площі Соборної до пам'ятника Небесній Сотні. Подібні акції організатори проводять п'ятий рік поспіль. Вшановують пам'ять студентів, загиблих під Крутами. Подібна акція до Миколаївського відбулась по всій Україні. Колона рушила вулицею Соборною. Учасники акції пройшли проспектом Центральним. Ходу закінчили біля пам'ятника Небесній Сотні. Не вмирають! Слава Україні! Героям слава! Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.